«Четвірка». В ефірі Бессарабія ТВ новини, в студії Олена Малайван. Вітаю вас сьогодні у нашому випуску. Олександр Ярошенко провів свою першу прес-конференцію на посаді секретаря Білгороднестровської міської ради. Стражі кордону затримали трьох іноземок, які намагались незаконно потрапити до Республіки Молдова. Комунальна установа «Спорт для всіх» знову запрошує любителів риболовлі взяти участь у щорічному турнірі. Олег Білоусов – акерманець, який мріє жити в місті радості та щастя. Андрій Красножон розповідає про загадки та таємниці родзинки білого міста на Дністрі. Про це та не тільки, дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. Об'єднання громад, статут міста та електронне врядування. Про це та не тільки говорив на своїй першій прес-конференції секретар Білгороднестровської міської ради Олександр Ярошенко. 8 серпня провів свою першу прес-конференцію Ярошенко Олександр Борисович, секретар Білгороднестровської міської ради. Спочатку розповів про себе, потім визначив пріоритетні напрямки в роботі. Окрім затвердження статута територіальної громади міста, каже, що треба пильно слідкувати та контролювати за виконанням рішень сесії міськради. Проекти рішення сесії завжди возлагаємо контроль за виконанням будь-якого рішення сесії на якусь конкретно взяту і постійну комісію. І часто складалась практика, що після прийняття рішення воно уходило із виду контролюючої комісії, проходило час, ми упускали специфіку виконання цього рішення виконавцями, відповідальними структурами ісполкома. Я вважаю, що упускати із виду прийняте рішення і його виконання ні в якому випадку не можна, тому що таким образом втрачується контролююча функція. Олександр Ярошенко каже, що треба запровадити традицію на початку сесії або в кінці інформувати депутатів з приводу того, як виконуються рішення та які є проблеми, як відпрацьовуються депутатські запити та інше. Торкнулись питання і про об'єднання громад. Олександр Ярошенко відмітив, що головний принцип – це добровільність. Не обійшли увагою і необхідність розробки та прийняття нового плану стратегічного розвитку міста, адже термін дії попереднього вже закінчився. Конечно, разработки новой стратегии города должна предварять работа, связанная с подведением итогов и выполнением предыдущего плана. Без работы над своими ошибками ничего нового и хорошего мы с вами не разработаем. Поэтому подведение итогов раз. Я думаю, что июль месяц – это вот как раз август-сентябрь можно подвести итоги, выслушать каждого, выслушать мнение депутатского корпуса, что недоработано, что упущено. Определить векторы развития на, тут единственное надо определить, конечно, коллеги, это будет 10-летний план стратегического развития или 5-летний. Не менш хвилююче та актуальне питання у місті – це розвиток туристичного потенціалу та всілякої підтримки перлини Акерману – фортеці, каже Олександр Ярошенко. До сих пор, допустимо, для мене непонятно, є ли зв'язок при разработке туристической сферы городским советом и областным советом. То есть я не говорю, что я нету, но я для себя не понимаю формат взаимодействия. Да, я вижу формат взаимодействия по праздникам. Для меня, допустим, как для горожанина, дико выглядит, когда музыка с концертом до 3 часов ночи. Вы знаете события двухнедельной давности, да, когда центр города не мог просто уснуть от того, что сотрясали басы центр города и 2 дня подряд, суббота и воскресенье. Такого быть не должно, это неправильно. Під час прес-конференції представники ЗМІ згадали про зміни до закону про охорону культурної спадщини. Олександр Тимошенко поцікавився, як на місцевому рівні планують здійснювати контроль за об'єктами саме цієї культурної спадщини. Адже поки що в структурі виконавчих органів подібного відділу не передбачено. Таким образом, если закон обязывает орган местного самоуправления иметь соответствующее подразделение по выполнению данных полномочий, нужно либо временно определить, какое из нынешних существующих управлений за эту работу должно отвечать, либо стремиться к созданию отдельного отдела, потому что действительно охрана исторической спадщины – это та основа, с которой мы должны, сохраняя ее, строить завтрашний день. Підняли тему компенсації перевізникам за пільговий проїзд, впровадження електронного врядування для більш комфортної праці депутатів та не тільки. Як саме їх будуть вирішувати, дізнаємося згодом. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.
На Одещині добігає кінця збиральна кампанія ранніх зернових та зернобобових культур. Сільськогосподарським підприємствам області залишилось отримати врожай 45 тисяч гектарів. Наразі найвищі показники у Саратському районі – 49,7 центнерів з гектару, у Татарбунарському – 47,6 та у Білгородністровському – 46,5 центнерів з гектару. Як зазначив голова облради, далі цитую, «Працювати наші аграрії вміють, я в цьому переконаний. Приблизно третину обласного бюджету формує саме аграрне виробництво. Я впевнений, що завдяки злагодженій і завзятій праці наших фермерів Одещина і в 2017 році продемонструє гарні показники по збору зернових. Про це йдеться у повідомленні на офіційному сайті Одеської облради. Спалювання стерні у післяжнівний період – це одна із найчастіших причин пожеж на полях. Рятувальники проводять рейди та звертаються до фермерів, аби останні вживали інші заходи для прибирання залишків з полів. Вже завершилася жнивна кампанія. Аграрії Білгородністровського району теж зібрали врожай з полів. Та як заведено у господарів, після усього варто прибрати. Найчастіше це спалювання стерні. Однак вживати такі заходи забороняється, так як у спекотну літню погоду підвищена пожежонебезпека. На території Білгородністровського району виникла дуже велика кількість пожеж сухої рослинності після жнивних залишків, що призвело до великих фінансових втрат. Нашими співробітниками Білгородністровської МРВ проводиться відповідна робота, подається статті в газети. Були проінформовані керівники сільгоспідприємств, яким були вручені інформаційні листи про заходи пожежної безпеки, про заборону спалювання стерні. Як показує статистика, станом на 8 серпня зафіксовано 11 загорань на полях Білгородністровського району. Окрім пожежних, рейди проводять поліцейські та співробітники екологічної служби, каже Олександр Чуханенко. Якщо все ж таки встановиться особа, яка підпалила стерню, то її необхідно притягнути до адміністративної або кримінальної відповідальності, як екологічною службою, так і відділом поліції. Якщо ж збитки особливо в великих розмірах або, не дай Бог, летальний сход, то людину також може притягнути і до кримінальної відповідальності. Котрі рятувальники звертаються до фермерів. Якщо ви вирішили спалювати стерню, варто до цього поставитись відповідально. Виконують ряд заходів, щоб вогонь не перейшов на лісосмугу та інші насадження, дерева, кущі та інше. Невідповідальні сільхозвиробники взагалі самоусуваються, не виконують жодних вимог елементарних безпеки, щоб вогонь не перейшов на інші ділянки, на лісосмуги. А найбільше побажання взагалі не випалюйте стерню після жнивної залишки, а зробіть все, щоб мінімізувати викид цієї соломи, стерні, а просто переорати її. Не варто спалювати стерню. Необхідно робити так, аби наші українські землі були більш родючими. Олена Маливан, Віталій Солодухін, Андрій Романовський, Бесарабія ТВ. В українській Бесарабії знову зафіксували спалах африканської чуми свиней. Як повідомили у прес-центрі Держпродспоживслужби, 5 серпня в особистому підсобному господарстві у селищі Новоселівка Саратського району зареєстровано загибель однієї тварини. При дослідженні відібраних проб встановлено діагноз АЧС. З метою координації дій з локалізації та ліквідації спалаху хвороби проведено засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при районній державній адміністрації. Затверджено план з ліквідації вірусу, визначено межі епізоотичного осередку, зон захисту та нагляду. Одеські стражі порядку затримали групу наркоторговців. Організатор залучив до нелегального бізнесу свою співмешканку та товариша. Розподілив між ними ролі, налаштував поставку і збут метадону. Але збагатитися на чужому горі та залишитись непоміченими їм не вдалося. Більш розлогіче розповість Тетяна Коваль.
В Одесі полісмени затримали двох чоловіків та жінку, які організували збут метадону. Крім важкого наркотику, в них вилучено макову соломку та розчин опію. Банда була мобільною, працювала як на території міста, так і в районах області. Аби не потрапити в поле зору правоохоронців, злочинці на 2-3 доби винаймали житло у різних населених пунктах, постійно змінюючи свою локацію. Коло їх клієнтів коливалося від 20 до 30 людей, які сплачували за одну дозу біля 400 гривень. Сотрудниками криминальной полиции Одесской области при тесном взаимодействии с прокуратурой Одесской области была выявлена и ликвидирована преступная группа, созданная на этнической основе с признаками организованности, которая длительный период времени занималась перевозкой, хранением, распространением и сбытом особо опасных наркотических веществ. В настоящее время все три участника данной преступной группы задержаны в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса. Открыты уголовные производства по статье 307 части 2, 309 части 3. Также планируется открытие уголовных производств по статье 306 Уголовного кодекса. Правоохоронці з'ясували, що злочинну групу організував 27-річний чоловік, який розробив план дій та контролював надходження коштів. Для збуту наркотиків він залучив свою співмешканку та товариша. До обов'язків жінки входило отримання по телефону замовлень і повідомлення клієнтам, куди вони мають прибути за дозою. Останній учасник злочинного тріо виконував роль фасувальника та розвозив зілля у схованки. В ходе проведенных обысков по месту жительства фигурантов было обнаружено и взято большое количество наркотических веществ, а именно больше 10 килограмм маковой соломки, метадон, экстракционный опий. Также были обнаружены и взято денежные средства, полученные незаконным путем. Это более 150 тысяч гривен. Помимо этого был изъят автомобиль, который использовался для перевозки наркотических веществ и средства коммуникации. Крім цього, в них вилучили блокноти з записами адрес, банківські картки, електронні ваги, мобільні телефони, а також ювелірні прикраси – 8 тисяч гривень та 2,5 тисячі доларів США. В сумці одного злочинців виявили травматичний пістолет. В настоящее время проводяться дополнительные мероприятия по установлению всех фактов преступной деятельности указанной группы. Наразі скористуватися здобутими незаконним шляхом грошима наркоділки не зможуть. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ. Стражі кордону затримали трьох іноземок, які мали намір незаконно потрапити до Республіки Молдова. Невідомі вдалися до хитрощів та, аби їх важче було піймати, вирішили розділитися. Але потрапити на територію сусідньої держави їм не вдалося. Цієї ночі прикордонники відділу прикордонної служби Степанівка спостерігали за допомогою тепловізійної камери, що знаходиться на вежі системи оптико-електронного спостереження, як безпосередньо біля кордону знаходяться троє невідомих осіб. Відповідно до місця виявлення осіб, які прямували у напрямку українсько-молдовського кордону, вибула група реагування прикордонників. В результаті троє невідомих осіб були затримані, ними виявилися жінки, африканки 26, 29 та 31 року, уродженці Республіки Камерун. Відповідно, жінки вже після затримання повідомили, що намагалися перетнути кордон з метою пошуку найкращого життя. Хотіли потрапити до однієї з країн Європи таким чином в незаконний спосіб. І, до речі, одна з жінок була вагітна. Наразі прикордонники продовжують проводити додаткові заходи для встановлення усіх обставин правопорушення, в тому числі, як вони потрапили на територію України також. Роки тому, 7 серпня, 12 прикордонникам Ізмаїльського загону разом з бойовими побратимами вдалося вирватися практично з пекла. Протягом майже 2 місяців бійці перебували під обстрілом. Дислокувалися вони в пункті пропуску Довжанський, що в Луганській області, де входили в зведений підрозділ 5-ї мотоманеврової групи. Тетяна Коваль продовжить тему.
Третю річницю виходу з Довжанського котла згадаємо про ті події, які нічим іншим, крім як пеклом, і не назвеш. Продовж двох місяців у травні-червні 2014 року майже кожен день підрозділи Луганської та Донецької областей піддавались обстрілам з боку терористів. Над кордоном нашої держави практично був втрачений контроль. Завданням для 5-ї мотоманевреної групи, до складу якої входили прикордонники Ізмаїльського, Білгород-Дністровського загонів та їх побратими зі всього Південного регіонального управління, було повернути його у напрямку Бірюкове-Довжанськ-Свердловськ. В районі селища Бірюкове стражі кордону закріпилися на висотці у чистому полі. Там їх вже чекали десантники 79-ї високомобільної бригади. Вже у перший день українських прикордонників було обстріляно з гранатометів і снайперських гвинтівок. Особовому складу довелося весь час жити в окопах. Прийом їжі був організований в дві зміни. Існувала проблема з доставкою води. Кожен виїзд, за якою прирівнювався до військової операції, оскільки джерело знаходилось на підконтрольній бойовикам території. Для супроводу машини з цистерною відправляли бойове зберігання, мінімум з двох БТР і танки. 1 липня провели операцію зі звільнення пункту пропуску Довжанський. Після цього туди відправили дві прикордонні застави. Ухнув, там номера лежали. Будки. Номера медицина, видимо, знали, куди бити. 10 днів поспіль хлопці знаходилися під мінометним обстрілом. І серед особового складу з'явилося багато поранених. 11 липня терористи активізували бойові дії. Почалися атаки з реактивних установок «Град». Під час вогню загинуло багато захисників батьківщини. У цей же день замкнувся Довжанський котел. Були припинені поставки боєприпасів і харчів. А в ніч 14 на 15 липня позиції силовиків під Бірюковим накрило залпом «Граду» з 20 ракет. У зв'язку з цим бойовики перейшли до пункту пропуску «Довжанський». Артилерію ворога було знищено і виведено з ладу багато нашої військової техніки. Вранці 6 серпня бійці виїхали в селище Дяково. Вийшло всього три колони. Тут зібрались всі інші підрозділи. І десь близько 15-ї години почали прориватися до основних сил української армії. Сьогодні 6 число. Виходимо із окруження. Это мы за Дьяково, западную сторону. Пока россияне помогают градами с этой стороны, нас валит. Мы тут отсюда пока выбраться не можем, бо заблокировалась дорога впереди техникой. Вынуждены стоять. Это все повыжило градом. Там дымы, БМП догорает, техника. Таким макаром. Ладно, добро. Надо куда-то прятаться. 12 серпня 2014 року у столиці Придунав'я відбулася урочиста зустріч 12 героїв, які повернулись із зони АТО. З Довжанського котла вийшли усі військовослужбовці Ізмаїльського прикордонного загону та їх бойові побратими з Південного регіонального управління, які входили до 5-ї мотоманевреної групи. Двоє з них отримали поранення. Тоді у облозі у Довжанському загинуло 10 українських героїв-прикордонників, 36 дістало поранення та 5 безвісти зникли. Минуло 3 роки з тих подій, але народ ніколи не забуде прізвище людей, які віддали найцінніше – власне життя за безхмарне небо над нашою батьківщиною. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ. У Ізмаїлі сталася аварія за участю 3 автівок. На щастя, ніхто не постраждав. Сьогодні, 8 серпня, біля 9-ї години ранку, на перехресті вулиць Білгород-Дністровської та Тульчаановської зіштовхнулись автівки. Як підтвердили у секторі безпеки дорожнього руху Ізмаїльського відділу поліції, причиною аварії було ігнорування водієм Volkswagen Passat, що рухався Тульчаанською, вимог знаків «Стоп» та «Поступити за дорогою». В результаті чого сталося зіткнення з автомобілем Nissan, який внаслідок ДТП пошкодив ще один транспортний засіб.
осіб. На щастя, у даній пригоді ніхто не постраждав, повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Город-24». Комунальна установа «Спорт для всіх» знову запрошує любителів риболовлі Білгород-Дністровського на традиційний щорічний турнір. Змагання почнуться 20 серпня о 7 ранку. Подробиці в сюжеті. Любителів рибалки та активного відпочинку очікує приємна новина. Не змінюючи традиціям, вже вп'яте комунальна установа «Спорт для всіх» 20 серпня проводить турнір зі спортивної риболовлі. Ми посвящаємо Дню Незалежності України. В цьому році, також не нарушає традиції, ми вирішили провести цей турнір, який буде проходити по адресу вулиця Московська, 51А, возле управління охотників і риболовів на берегу лиману. Умови змагань досить прості. Учасникам необхідно мати при собі вудочку з поплавком та одним гачком. Щодо наживки та підкормки, то тут вибір за рибалкою. Звичайно, по закінченню визначать переможців. Победителем стане тот, кто поймает больше всего рыбы. Также будут номинации «Самая большая рыба», «Самая маленькая рыба». Все победители будут награждены призами. В конце, по традиции, мы варим уху. І садимося за столом і кушаємо уху, наслаждаємося природою. Початок змагань о 7 ранку. Реєстрація учасників відбувається на місці під час турніру. Приглашаю всіх любителів рибалки прийти, поучаствовать, победить, отдохнуть. Це весело. Ніхто ще поки не жалувався. Детальну інформацію ви можете отримати по телефону 097-354-48-15. Отже, якщо ви полюбляєте риболовлю та відпочинок біля води, тоді беріть усі необхідні приладдя та 20 серпня вирушайте до Дністровського лиману. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ. Останнім часом у Білгород-Дністровському замість звичних та за більшістю малоприємних людям написів на стінах з'являються чудові картини. Таку добру справу задля покращення вигляду рідного міста розпочали художники Дмитро Гусаковський та Олександр Симаченко. Нещодавно до них приєднався Олег Білоусов. Наталія Мальцева поспілкувалась з творцем. Кожна людина мріє жити в місті щастя, радості та світла. З таким гаслом вже багато років живе та працює вільний, як він себе називає, майстер пензля Олег Білоусов. А керманець, який з юнацького віку захопився творчістю та малював спершу лише на полотнах та папері, минулого року до переліку своїх картин почав додавати ще і стріт-арт. Каже, таким чином він виразив власну точку зору щодо нових назв вулиць. Все началось с этой улицы Счастья. Дважды подавал на исполком заявление. Они отвергли не только от меня обращение, но еще 1000 подписей я собрал. Вот. И потом в знак протеста я просто пошел и сам переименовал улицу Счастья, Радости и Свет. Та на цьому художник не зупинився. Щоденно прогулюючись вулицею Незалежності, Олег вирішив прикрасити одну зі стін технічного приміщення першої школи. Намалювати вирішив казкового птаха Фенікса. Там трансформаторна будка на углу. Просто білою краскою нарисував птичку. Прийшла директор школи. Що ви тут рисуєте? Зачем ви тут рисуєте? Ну, в принципі, возражень не було. Потім вже закінчував, підійшла учительниця, говорить, у нас завтра у директора день рождения, поставте дату. Ну, я поставив. Поздравив директора з днем рождения. Там ще юбілей 70 років. Згодом на вулицях міста з'явились інші інсталяції художника. Намалював майстер і крила на одній з щойно встановлених зупинок. Та, на жаль, довго ні скло павільйону, ні малюнок не встояли перед руками вандалів. А ось біля четвертої школи Олег зобразив зім'яту 100-доларову купюру. Як каже автор, цим він хотів донести людям, що відомий вислів та стереотип про те, що гроші володіють світом, потрібно зламати. А ось ця робота повністю присвячена рідному місту. Навіть назва каже сама за себе – «Місто Сонця». Це взагалі не моя ідея, це ідея Томазо Кампанелли. А «Город Сонце» – це юбілейна робота на 2500. Я хотів зробити плакат такий. Там пособирав башні крепості, що залишилися, а зверху всі собори. Така композиція. Ну, от я її в традиційній техніці зробив. Вона скучно дивиться зараз. Я добавил этих штрихов. Вот сначала я сделал картину маслом дома.
И с этими штрихами она заиграла, засветилась. Вот так, эти штрихи как огоньки. А город солнца – это как город, где все люди счастливы, все живут счастливо. Так. Щастя для всіх. А ось робота «Танець свободи». Дівчата на вході в парк Перемоги мають повчальну та водночас кумедну історію, каже художник. На 9 мая я вирішив поздравити ветеранів з праздником. Вот. Мене забрали в міліцію, позвонили, і що він там рисує, і приїхав Бобик, і мене забрали. Що ти там рисуєш? Ну, я об'яснив все по-чоловічески, там поняли, нормально, в принципі. Даже не хотели меня арестовывать, отпустили. Вот, а потом добавил этих блестяшек. Ну так весело смотрится. В общем, я объяснил так, что ветераны воевали ради того, чтобы девушки могли танцевать. Як каже майстер, на цьому він зупинятись не збирається. В планах автора – зобразити якийсь шедевр на одній зі стін парку Перемоги. Бо кожен мешканець величного Білгород-Дністровського заслуговує жити в красивому, кольоровому та прикрашеному місті. Як каже вільний художник Олег Білоусов, він щасливий. І його ціль – поділитися цим почуттям з кожним. Наталія Мальцева, Андрій Романовський, Бесарабія ТВ. Акерманська фортеця – головна туристична родзинка Білгород-Дністровського. Її міцні стіни та вежі до сих пір можуть розповісти про минулі епохи. Не менш загадкові та цікаві для туриста є й двори. Про один із них ми вам сьогодні і розкажемо. Тетяна Карпенко з подробицями. Сооружения Акерманской крепости на разных этапах были причастны молдавские, турецкие, румынские правители. Ее мощные стены и башни как будто до сих пор следят за гладью Днестровского лимана и бескрайними просторами земель украинской Бессарабии, не появятся ли на горизонте очередные непрошенные захватчики. Войдя на территорию крепости, перед нами открывается божественный вид. Гражданский, или как его еще называют, первый двор, поражает своими масштабами. Если взглянуть в древние исторические документы, самое раннее его название встречается в турецких картах 1790-х годов. А французский инженер, некогда работавший здесь, именует его как «большой двор». Ичка-Лиси, там Дичка-Лиси, то есть он разделяет их на две разные крепости. А сама цитадель, которую мы сегодня знаем как цитадель, называется она то ли замок, опять-таки, видите, различные варианты, Генуэзский замок, донжон по-разному. Он назывался у них Джебхане, то есть укрепленное место. Вот это вот аутентично, то, что мы знаем с точки зрения используемых в исторических документах названий. Вот турки называли малый двор, большой двор, укрепленное место. Называют его еще и городом, то есть ранее здесь была и жилая квартальная застройка, окруженная мощными крепостными стенами. Чем интересен этот двор? Именно отсюда, с южной стороны, а он смотрит на юг, да, у нас он самый большой, и обращен, вот если мы представим крепость в виде треугольника неправильного, да, то этот двор находится в основании треугольника. Так вот, именно в южной части, в основании этого треугольника, происходила одна, потом вторая осада 70-х, 90-х годов 18 века. Русская осада имеется в виду. На территории гражданского двора, на котором мы с вами сейчас стоим, здесь присутствовало порядка, ну вот во второй половине 18 века, порядка 7 мечетей. То есть они вмещались каким-то образом тут, да. Вот центральная мечеть справа от меня, это та самая, которая раскапывалась этим летом Баезеда, центральная соборная мечеть, султанская она называлась у турок дословно. Слева от меня была так называемая Накши Джами, то есть мечеть некого Накши. Далее в глубину двора, ближе к Девичьей башне, находился дом Янычарского Аги. Там же была мечеть Мустафа Джами, недалеко от нее. Все это локализовано и фактически сегодня может быть исследовано, раскопано. По словам историков, этот двор был центральной частью города. Гражданская застройка распространялась в 700 метрах от крепостных стен, а в 80-х годах 18 века была укреплена рвом. И были там
несколько ворот, Бендерский, в частности, вот по улице Измаильской сегодняшней. На территории, так сказать, примыкающей к современному центральному рынку, было огромное кладбище, мазар, так называемый. И тоже несколько мечетей. Вот в районе первой школы мечеть находилась с таким каким-то вот мазаром. То есть мазар – это, значит, кладбище, примыкающее к нему. Хамам на территории фабрики Белста, как раз в районе вот нынешней трансформаторной этой вот станции. Хамам Султан Селим, знаменитый, который сохранялся еще до середины 19 века. Улочки древнего белого города на Днестре буквально дышат историей. Отголоски былых эпох можно найти даже во время строительства современных домов. Буквально недавно археологи, которые трудились над исследованием султанской мечети, стали свидетелями необычайного зрелища, говорит Андрей Красножон. Проходя пересечение улицы Шевченко, в районе 20-го номера там шла работа по прокладке какого-то водопровода. Вот на глубине 60 сантиметров просто-напросто бульдозер начал выковыривать из земли целые сосуды. Там уникальная керамика была найдена. Это самый край тогдашней застройки квартальной. По исторической топографии, если сравнивать, вот улица Шевченко – это один из таких уже, собственно, окраинных кварталов. И тем не менее, там, из-под ковша бульдозера, нам удалось вытащить уникальные фрагменты керамики начала XIV века. То есть, можете себе представить, мы-то знаем об этой топографии по планам о распространении городской застройки, посадной городской застройки в тех пределах, по планам второй половины 18-го, а керамику, которую мы находим, свидетельствует о том, что эта застройка была, распространялась в том районе, в тех границах еще и в 14 веке. То есть задолго до турецкого, вот это вот, казалось бы, или там молдавского периода, да, потому что молдавский период с 15-го начинается. То есть на самом деле, любое, если так уж говорить с точки зрения законодательства, любые землеустроительные работы на территории исторической части города, не только крепости, они должны сопровождаться научной экспертизой, потому что это уникальный материал. Не в том смысле, что мы жадные и надо так делать, да? Нет, а потому что это информация. Что еще находилось на территории гражданского двора Бакерманской крепости ранее, и не только, мы расскажем вам в наших следующих сюжетах. Татьяна Карпенко, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ. Ось такі були новини дня, що минає. Зустрінемось вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабія ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе!